доброго ранку. Ми з Оклахоми. Дивіться, як темно. Було ще темніше, це ми вже до школи приїхали, але вау. Такий день. І раптом жовте листя, дощ, осінь прям бушує. Тому я полюбляю цю дорогу. У мене є ще одна опція їхати, а я обрала оцю дорогу, бо вона така яскрава. Які кольори! Джульєт на роботі. Вона вчора побрала свої покривали. Дивіться, оберігають. І ти тут теж? Так, не треба на її кріслі це робити. Не треба. Хлопці, ну ви. А воно так затишно. Тут же ж чиста ковдра. Тут дощик іде. Ай, красунчики мої. Ай, красунчики. Треба фотку зробити Джульєті. Джульєті Лілі залишила. Хлопцям каже, щось вони мене дуже хочуть. Ти дощик дивися. Ой, у нас дощик цілий день. Як гарно. Буде цілий день. Хотіла робити деякі справи, не хочу з хати виходити. З хати не хочу виходити, не хочу. Так, зважаючи на дощ, треба робити діла. Тут в мене половина рецепту на бісквіт, просто звичайний ванильний бісквіт. Це буде в мене основа на торт «Пташине молоко». На завтра мені дівчина замовила. Також ми будемо сьогодні робити Наполеон. Його на середу, але треба, щоб він пропитався туди-сюди. Я думаю, що буду робити сьогодні. Так. Не хотіла виходити, але вийшла. Бо сьогодні Скарлетт попросила, щоб її забрали раніше. В понеділок, вівторок, середу день її забирає, і вона у нього на роботі, потім він її привозить додому, щоб мені не мотатися туди-сюди. Але зараз вона працює над своїм костюмом. У них в середу буде, наряжатися буде, типу як Хеллоуін, так? Вона там працює над своїм костюмом, каже: «Мама, я не хочу чекати, поки батько там закінчить працювати, та-та-та-та, привези мене додому». Добре. Але в мене Джульєта роботає, працює сьогодні. Я думаю, дочекаюсь, поки Гей повернеться з тринкою. А потім думаю, а в мене Гей працює чи ні? Але по-любому треба дочекатися. Або він приходить, мені не треба буде Джашика з собою вести у цю погоду. Або він йде на роботу, і мені треба буде забрати Тринку. Ну, як ви думаєте, що я роблю? Я їду з двома малюками. Він сьогодні працює. Я кажу, попереджай мене зарані, бо я б могла тобі їжу розогріти, туди-сюди. Ладно, ми їдемо за Скарлетт. Я так сподівалася, що в мене буде час самої, тому що я хотіла піти до магазину без дітей. От.
треба буде чекати, мабуть, на Джульєту, поки вона повернеться з хати, до хати. Ладно, їду за справи. А в мене сьогодні борщик. Дощ на дворі, борщ в хаті, все як треба. Всім смачного. Так, чим я займаюся? У мене Наполеон вже в процесі. Бісквіт на пташине молоко в мене вже готов. До речі, Гебріел привіз сьогодні друга, якраз в мене борщ був. Я кажу, борщ хочете? Він каже, це те, що ви готували минулого разу? Я кажу, так, я хочу. Так що я рада. Погодувала хлопців, ну і всіх. Так. Коржі наполеоновські я вже іспекла. Зараз тільки що зробила от суфле для пташиного молока, шоколадну глазурь і все таке буду вже робити завтра. Це йде в холодильник застивати. Мабуть, зроблю заварний крем. Але складати буду разом вже зранку. Заварний кремчик готов. Гаю, стигаю. Все, в мене вже без 20 час ночі. Я йду спати. Доброго ранку. Ага, флаг розкрутився вчора, він як сосиска. Замотало його, замотало, просто замотало. Він взагалі не розвівався, не віяв. Їдемо до садочку. Джашик так сумував за ці канікули, вже декілька разів запитав, коли він в садочок йде. Так що, нарешті йдемо. Так, спросила Джашика я, і там був список, можна було записуватися, хто що принесе на гарбузову вечірку. У дітей буде свято. Вони це називають Галін, вони називають це гарбузова вечірка. Вони будуть, звісно, наряжатися, будуть отримувати цукерки і їсти смаколики. Так що я записала, що принесу або капкейки, або печиво, що знайду. Просто так думаю, блін, як час вже прилетів, вже Галуїн. От буде вже. Вау! Якось так час летить як шалений. Але залежачи, як дивитися. От якщо дивитися, блін, вже 8 місяців війни пройшло, то, блін, це дуже довго йде. Дуже довго. Вже скільки можна. От питаннячко. Але наші захисники роблять дуже добру роботу, молимося за них, віримо в ЗСУ. Так, поїхала, мені ще треба яйця. Вчора я їх не купила, бо ну, щось дуже вони дорогі були там, де я скуплялася. А сьогодні вже треба, бо мені ще пиріжки сьогодні робити. Дома я вже підігріваю молоко. Для пиріжків я сьогодні, зазвичай я полюбляю збросити Джашика, приходжу до хати і вона повністю пуста, бо Джулія до 12 сьогодні працює. І вівторок, і в четвер, ті дні, коли Джашик йде до садочку. І я намагаюся просто сидіти, насолоджуватися тишею. Але треба працювати сьогодні. Так що я вже приступаю до пиріжків. Буде два види пиріжків, солодкі і ті, що з капустою, солоні, так сказати. Також, так як я роблю солодкі пиріжки, роблю двійний рецепт, і в мене вийде тоді 10 пиріжків з вишнею і... Також я зроблю два макових рулета. Вчора Гейб з другом сиділи, борщили, і він згадував про... А я замішувала тісто на Наполеон, і він каже, ох, як би добре було, щоб дівчата нашого покоління теж отак
готували туди-сюди. Я кажу, я їм кажу, а ти хочеш, щоб я тобі завтра спекла рулет? Каже, так, я цілий рулет візьму до школи, буду всіх годувати там. Так що буду робити маковий рулет. Так, тут в мене замішується солодке тісто на пиріжки з вишнею та на два макових рулета. Залишаємо його робити свою справу, і я починаю працювати над тістом для пиріжків. Так, друге тісто вже теж замішується на 10 пиріжків з капустою. Залишаємо робити свою справу, і я буду складати Наполеон. Так, Наполеон склала в коробочку і йде в холодильник. Так, я роблю шоколадну глазур для пташиного молока. І знову його в холодильник. А потім будемо робити візерунки білим шоколадом. Так, тут у мене капустна начинка вже готова. Дам їй остигнути перед тим, як будемо ліпити пиріжки. А тут у мене вже запарюється мак. Тісто підіймається, але я ще дам трохи підійнятися. А це тісто, що на капусні, я його вже збила, і воно буде починатися підійматися знову. Пташине молоко готове, йде в коробочку. Так, це пиріжки з капустою. Пиріжки з вишні вже в теплій духовці підіймаються. Ці їм потрібно просто підійматися в кімнаті. Кімнатні температури. У мене телефон запацюраний. Бо він мене лежить, я слухаю там відео різні і працюю, і що хоч на нього. Летить іноді, треба витерти. Так, поки пиріжки підіймаються, я поїхала за Джашиком. У мене перший торт забирають, по-моєму, 3.45. Треба перевірити. За пиріжки ми ще не домовилися, коли я її просто дам знати. А другий торт мене забирають 6.30, щось таке. Ну я все перевірю. Ну я так приблизно знаю, що і як. Ладно, їдемо за нашим школяриком. Вишні в мене вже в духовці, я зробила рулети. Зараз їх накрию, хай підіймається. Я прикрасила свій Наполеон цього разу шалфеєм. Тут в мене пташине молоко, тут в мене пиріжки з вишні вже вийшли з капустою в духовці. Хочу зробити фоточку, коли вони вийдуть. Ой, люди, що? Що хотіла сказати? Що моя машина була недостатньо побита. І я вирішила це змінити. Бо в мене ще передня двері була нормальна така. Виглядала нормально. Ще ці сторони мені ніхто не бахнув. Ну сьогодні бахну. Ой, капець. Коротше, в мене було зелене світло. І в неї було зелене світло. Я повертала наліво, але в свою лінію, а вона повертала направо, типу в свою лінію, але якогось хріна вона мене врізала в двері. Вона бачила, що я їхала, вона каже, це було моє право. Яке твоє право, коли це був зелене світло для мене теж? У мене теж було право їхати в свою лінію. Коротше. Я вже не знаю, хто винуват, мені вже похер, чесно. Я оце повернулася, вона бахнула, я поїхала до школи, вона мене там знайшла. Каже, так, нам треба до поліції дзвонити. Кажу, дзвоніть, я тут, мені дитину забирати треба. Я вже так втомилася від цих всіх ексидентів, що мені вже пофіг. Я ще за ті нічого не зробила, що рік тому був. Блін, капець. Ладно. Так, мої рулети готові. Люди, в мене нервний сміх. Нервовий чи як його. Коротше, це для нас.
Один з цих днів. Так, їду, відвожу торт Наполеон. А, на рахунок пиріжків. Дівчина, яку я робила, вона каже: ти знаєш, Марина, я сьогодні не можу, давай завтра. Кажу, ну давай, просто я хотіла, щоб вони були свіжі. А каже, вони будуть добрі завтра. Я кажу, ну ладно, домовилися. А дівчина, яка мене замовила пташине молоко, вона після цього, після того, як замовила в перший раз, вона тільки про нього і говорила, і я нафіг забула, що там більше, там було замовлення більше, ніж просто пташине молоко. Вона ще хотіла 20 пиріжків з капустою. А я так сижу, потім починаю думати, по-моєму, вона щось ще замовляла. Ой, блін, а це вже було півтори тижня тому, може більше. Блін, пішла передивитися, а там купа повідомлень було після того. Я дивлюся, вона 20 пиріжків заказала. Я їй дзвоню, кажу, Оля, вибач мене, я не знаю, як це трапилось, але я забула, я просто вилетіла з голови. Я кажу, у мене є 10. Каже, а, ну 10, каже, це добре. Каже, бо вона торт на якийсь захід замовляла. Я кажу, пиріжки теж на захід? Каже, ні, пиріжки чисто для мене. Кажу, слава Богу. Коротше, десяток бери. Так що, такі діла. Показую вам. Бачите? Що вона мене впіляла. Впіляла от її, частина її фари. Отак вона проперла мене тут. Коротше, кажу, єдина сторона, що в мене ще виглядала, нібито в мене нормальна машина. Але я це справила. Ці справи приїхали в Joann's. Я такого громадного Joann's ще не бачила. Oh, cute. А це все гномики знаходить. Come on, do what you need. Вона хоче щось знайти для свого костюма на завтра. А я вже хочу просто сидіти вдома, випити маргариту і може навіть запалити вогонь в каміні, бо в мене був стресовий. Я не знаю, хто як, але коти були вже всі троє тут. Бачили, що щось мама тут робить, щось мама тут підготовлює. Зараз повернуться. Ви як хочете, я собі налила маргариту. І починаю затишок. Хоча зараз не так прям холодно. Вночі буде, але я чекати не буду. Я хочу затишок зараз. Окей, бейбі. Окей. Оу, як трещить. Тому я хотіла завжди справжній камін, щоб чути цей тріск, відчувати це тепло. Так, хата буде пахнути як бейкон. Довго, але димок такий буде відчуватися. Мама сіла. Ну, це я так сказала, мама сіла. Мене суп вариться для триньки. Тринька побачила, що мама сидить коло камину, каже, мама, я хочу суп. Каже, щас, кажу, зробимо. Після пару ковтків маргарити у мами вже все нормально. Я жартую. She's with her friend right now. Хлопці тут. Навіть Джашик тут. Yeah. What?
А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, полюбляйки, підписку, перегляд реклами. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. Спокійної ночі. Па-па.